Українська жіноча збірна продовжує впевнено перемагати на шаховій олімпіаді в Норвегії. Напередодні наші дівчата перемогли команду Австралії. Жукова та Гапоненко виграли свою партію, а Ушеніна та Музейчук погодилися на нічию. Натомість чоловіки не змогли дотиснути збірну господарів. Перемогу Мойсеєнко своєю поразкою знівелював Іванчук, а Корбов та Ільянов завершили свої партії у нічию.